Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. Протягом доби у Миколаївській області зафіксували ще одну людину з COVID-19. Завтра уряд розглядатиме пропозицію щодо продовження карантину. На території Миколаївської школи номер 22 третій рік стоїть недобудова. На Миколаївщині протягом доби кількість хворих на COVID-19 збільшилась на одну людину. Про це повідомила речниця обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Загалом в області 263 лабораторно підтверджених випадки. Змінилася ситуація у нас у місті Миколаєві. На сьогодні ми маємо 43 особи з підтвердженим ковід. Також хочу відмітити, що летальних випадків не зареєстровано, а працівників закладів охорони здоров'я хворих на сьогодні ми маємо вже 50. І за цю добу в нас додалося 16 одужавших людей, тобто зараз ми маємо 98 осіб. Найбільш уражені коронавірусом – обласний центр, місто Южноукраїнськ, а також Доманівський, Вознесенський, Новоодеський та Врадіївський райони. Летальних випадків від COVID-19 на Миколаївщині зафіксовано 6. Загалом в Україні станом на 19 травня інфекцію лабораторно підтверджено у 18 876 людей. Серед 98 людей, які вилікувались від коронавірусної інфекції, 18 жителів територіальної громади міста Вознесенська. А загалом станом на сьогодні на території ОТГ, до якої входить Вознесенськ та села Ракове і Новогригорівка, лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19 немає. Якби це ми почули про те, що знайшлись ліки чи вакцина, і офіційно вже затверджена і працює, в мене було більше радості. А так це полегшення в якійсь мірі, дійсно, ми можемо якийсь день-два бути спокійні трошки, але особливих тут емоцій немає, тому що ми розуміємо, що навколо громади є хворі, і люди рухаються, і зараз знімаються поступово жорсткі обмеження в русі людей. Тому все може бути, все може повернутися так само швидко, як воно у нас розпочалось. Було 18 випадків, але з них абсолютна більшість це були носії тільки. Хворих, здається, було троє чи четверо, не більше. То там, де були якісь симптоми. А все інше, то просто були носії, які були контактні. Скажу чесно, абсолютно кількість людей з захворюванням, які могли б бути причиною, верніше, причиною яких міг би бути коронавірус, фактично немає. Тобто важких там пневмоній чи інших тих побічних таких речей, чи причинних таких речей, які пов'язані з коронавірусом, в лікарні немає в вторинній ланці. А первинка працює в штатному режимі. От ми, у нас є постійний контакт з швидкою допомогою, то вони не до нас, ні в якісь сусідні громади від нас не перевозять людей з ковід. Тому маємо такий острівець спокою. Продовження карантину з пом'якшеннями. Таку пропозицію від Міністерства охорони здоров'я розглядатиме уряд завтра, 20 травня. Про це сьогодні під час брифінгу розповів голова Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов. Починаючи з 22 травня, ми пропонуємо і буде запроваджено відповідно урядом так званий адаптивний карантин. В чому він полягає? Для того, щоб було це більш контрольовано і більш зрозуміло, ми вводимо етапи пом'якшення. Кожен етап буде відповідати 10 дням і починатися це буде з 22 числа. В чому відмінність? Ми запроваджуємо три критерії щодо захворюваності на коронавірусну хворобу і розповсюдженості. Які це критерії? Це захворюваність за останні 7 днів на 100 тисяч населення, це заповненість ліжок в лікарнях, які лікують хворих на коронавірусну хворобу, вона повинна не перевищувати 50%. І ще один критерій – це кількість тестувань, які проводяться відповідно в кожному регіоні, бо це теж дуже важливий показник, який нам дає реальну картину. Всі ці критерії, вони відповідають кожному етапу.
Якщо дотримується той чи інший регіон певних критеріїв, то він може перейти на наступний етап пом'якшення. Ці етапи ми будемо вводити відповідно 22 травня, потім 1 червня, 10 червня і там 21 червня. Як до поступового послаблення карантинних заходів ставляться миколаївці, запитали кореспонденти Суспільного. Думаю, що варто його ослаблювати. Я й до нього працювала вдома, тому для мене нічого не змінилось. Але, наприклад, для моєї дитини, їй 8 років, 2 клас, це складно бути ізольованою в 4 стінах. Моя мама в зв'язку з карантином взагалі зараз не працює. Раніше працювала у дитячому садочку, зараз сидить вдома. Ніякого варіанту працювати дистанційно для вихователів садочку немає, тому так. Поступово ослаблювати треба. Не за один день, а поступово. Дуже погано і негативно. Цей карантин, потрібно його припиняти. Санітарія повинна бути. Має бути дуже хорошою. Цього достатньо. Потрібно за чистотою слідкувати і все. Я працюю в магазині, тобто одяг та взуття. І на цей період карантину, на жаль, магазини не працювали, лише продуктові. І я залишилась без роботи. Я вважаю, що якщо в допустимих межах, в магазинах, в транспорті послаблювати можна. Але дотримуватись заходів, так як стрімко захворюваність не росте, ми будемо сподіватись, що все буде добре. Я вважаю, що пом'якшення карантину в нашій країні вводять здебільшого через те, що страждає бізнес, та у людей бракує грошей, але не в зв'язку з тим, що зменшився ризик захворіти, як у багатьох європейських країнах. До прикладу, та ж Італія, яку накрило потужною хвилею. Вони виходять поступово. В них не працювало взагалі нічого, і вулиці були реально порожніми, кажуть родичі з Італії. У нас такого не було. Хвиля ця багатьох і торкнулась. Багато хто злякався. Але вулиці, навіть центральні, порожніми не були. Люди гуляли навіть з дітьми. На мені карантин позначився дуже неоднозначно, тому що ми зараз пишемо дипломні роботи і не хотілося б, аби вони проводилися в Zoom чи в Skype. І також це позначилось на тому, що ми не могли виходити знімати, бо нам наказали сидіти вдома і не контактувати ні з ким. І от тільки на цьому тижні я вже можу виходити і робити свій дипломний проект. Я думаю, що варто послаблювати карантин, однак не варто прибрати всі от обмеження, які є. Наприклад, сьогодні я читала про те, що вже хочуть відкрити метро з 25 квітня. І мені здається, це набагато небезпечніше, ніж навіть, наприклад, відкрити університети. Тому треба це робити з розумом і думати все ж таки про ще ту небезпеку, яка ще є. Рівень пожежної небезпеки – 5-й. Кожне третє озеро зневоднене. На Кінбурзькому півострові працює пропускна система. Фіксують кожен автомобіль, що заїжджає на територію Національного природного парку «Білобережжя Святослава». На межі між Миколаївською та Херсонською областями встановлено пропускний пункт. Тут зупиняють кожну машину, що в'їжджає на територію Національного парку «Білобережжя Святослава». Людей попереджають про 5-й рівень пожежної небезпеки. Вітаємо вас. «Білобережжя Святослава» – національний парк. Ви знаходитеся на території Кінбурзької коси. Киянин Леонід із родиною приїхали на Кінбурн вперше. Чоловік говорить, охорона національних природних парків має бути саме такою. Приїхали на базу «Пелікан», вирвали з Києва з карантину, хочемо оздоровитися трошечки. Плануємо бігати, купатися, не вживати алкоголі напої ніякому разі. Ми розуміємо, що національний парк, самі боремося за створення національних парків навколо Києва і вважаємо, що саме таким повинні бути національні парки з дуже жорстким контролем доступу до них. Ігор приїхав на косу мотоциклом. Чоловік говорить, пісок занадто сипучий і їхати їм майже неможливо. Після дощику треба їхати, можливо. Мотоциклом так взагалі. Я проїхав кілометри 4-5. Нереально взагалі. Розвернувся, тому що впав разів 10. Тобто все погано. Не дивлячись на те, що сезон ще не розпочався, відпочивальників приїжджає багато. У вихідні дні фіксують до 30 машин, говорить працівник Національного парку «Білобережжя Святослава» Олег Мурленко. Випадки бувають різні, що і трава буває горить, і сосна. По-разному буває. Ми ведемо роз'яснювальну роботу з метою, щоб не було пожару, щоб все було благополучно. Щоб всі люди відпочивали тут і зберігалася флора і фауна.
Через відсутність опадів восени і взимку та посуху на сьогодні на Кінбурзькій косі оголошено 5-й – найвищий рівень пожежної небезпеки. Минулого тижня ліс вже загорявся. У нас була пожежа, вигоріло 1,2 гектара лісних масивів, ну, правда, низовий пожежний. Пожежа низова була, і практично місцевими силами, силами Васильівського лісництва, силами Кінбурзького лісництва, силами Національного природного парку Білобережжя Святослава було це загашено і прийшли в нормальний стан. У автопарку пожежної частини Кінбурзького лісництва дві пожежні машини та трактор, 9 людей особового складу. У нас якось так вже склалося історично, що в нас немає питань з місцевим населенням. Місцеве населення піднімається в будь-який момент. Навіть якщо, не дай Бог, мене що-то з пожежним бійцем, практично всі прийшли роботу через лісхоз. Всі розберуться, знають, що робити. На гасіння пожеж виїжджає і трактор. Ну, трактор, поки машини пожарні тушать. Ми по периметру обходимо квартал, обгорюємо, щоб далі не перекинулись вогонь. У нас є ще бочка пожарна, спеціально до цього трактора. На ємкость води 3 тонни, в случае чого ми ще бочку тягнемо за собою. І там мотор стоїть, все, помпа, все, заводиш. На ті бочки мотор заводиш і тушиш бочку. І теж можна. Як пожарна машина, виходить. У порівнянні з іншими роками 2020 набагато важчий, говорить Ярослав Соляр. Дуже велика пожежна небезпека. В лісі пересушено все. Раніше було розуміння таке, травневі гриби білі збирали. На сьогоднішній день говорити про це нереально, тому що на десь 15 сантиметрів пісок в лісі просохший. Якщо бузина цвіте в червні місяці, будь ласка, травень, середина травня, вона вже цвіте. Тобто повишений температурний режим. Дуже важка ситуація. Через цьогорічний дефіцит вологи третина озер, а їх на півострові близько 400, висохли, розповідає Юрій Козловський, виконуючий обов'язки директора Національного природного парку Білобережжя Святослава. Це озеро, яке зазвичай по весні, після таяння снігів та весняних дощів, наповнюється. А зараз це ми спостерігаємо ту картину, яка буває тільки наприкінці серпня, зазвичай, коли вже випаровується вся волога. Але, на жаль, ми вже тут по весні спостерігаємо таке явище, як пересохлі озера. На території Національного природного парку заборонено розводити багаття, кидати непогашені сірники та недопалки, заправляти паливні баки у лісі, їздити машинами, в яких відсутні іскрогасні системи. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина. Реконструювати чи побудувати нову? У одній з миколаївських шкіл майже 3 роки не можуть зробити прибудову. Чому так сталося і у якому стані ситуація зараз, дивіться у нашому матеріалі. Це Миколаївська спеціалізована загальноосвітня школа 1-3 ступеня номер 22. Минуло майже 3 роки з того часу, як управління капітального будівництва Миколаївської міської ради оголосило тендер, метою якого було збільшення навчального закладу за рахунок прибудови. Станом на зараз роботи призупинили. Ситуацією зацікавилася громадська організація «Антикорупційний штаб», члени якої слідкують за виконанням будівельно-ремонтних робіт по всій території України. Яка там ситуація? Там колись побудували школу, її було завершено до 2000-х роках, але залишилась почата прибудова, яка була недобудована. І в 16-17 роках була зроблена проєктно-кошторисна документація, а вже в 18-19 виділено і укладений договір на закінчення цієї будівлі. На сьогодні у школі навчаються 1500 дітей. Їдальня і актова зала у навчальному закладі розраховані на одночасне перебування 90 дітей. Саме тому школу планували розширити за рахунок прибудови. Цільове призначення – це так, їдальня, комбінат, де харчуються діти, актова кіноконцертна зала, кабінети інформатики, бібліотека з читальним залом
і кімнати для гурткової роботи, для післяурочної роботи з дітьми. З бюджету міста було виділено 24 мільйони 100 тисяч гривень. Роботи розпочались. Там стояли лише стіни, мали зробити покриття, встановити нові вікна, ну і взагалі зробити її робочим. Кошти були виділені, був укладений договір з компанією, швидко замінені вікна. Чому саме найперше замінюють вікна? Бо це не більш такий вигляд має, зображувальний ефект. З цих 24 мільйонів було освоєно лише 3 мільйони гривень на добудову, тобто заплачено компанії на закінчення цієї прибудови, і встановлено, виявлено, що, на жаль, не можуть бути завершені ремонтні роботи через те, що відбувся зсув ґрунту, і якщо буде завершення, то школа буде мати аварійний стан, не зможуть там навчатися діти. І в результаті освоєння 3 мільйонів гривень пішли нікуди. Незавершену прибудову мали знести, але об'єкт стоїть на території навчального закладу і сьогодні. Голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб» Юлія Гречка говорить, є висока вірогідність того, що у цій справі не обійшлося без махінацій. Ми часто зустрічаємо такі ситуації, коли явно очевидно, що будівлю потрібно зносити, про це, наприклад, всі знають, але все одно оголошується тендер. Проводиться експертиза, по експертизі вони бачать, що там не можна робити ці роботи, але комусь треба заробити, і тому все-таки тендер проводиться. З 2015 року проєктувальні роботи у загальноосвітній школі номер 22 здійснювало товариство з обмеженою відповідальністю «Н-Проект Тайм». Зносити цю будівлю недоцільно, каже директорка фірми Любов Фуртатова. Тому що вважаю, що будівля, яка простояла 22 роки, казати, що там фундаменти погані, як на мене, безпідставно. Вона б вже давно зруйнувалась. Якщо там є якісь деформації, так це треба просто робити ремонт капітальний. Обтягування робити, є рішення конструктивне. Зробили дах, перекрили, вікна встановили, було б фінансування. І продовжуйте, все було б нормально. Там дійсно потрібно було невеличке коригування, тому що весь процес відбувається там. У 15-му році зробили, не було фінансування, потім 16-й рік, потім ще. Все це триває роками. Там треба було б панелі підсилювати перекриттям. Але це все процес такий, що не стосується фундаменту. А наголос було зроблено, що фундаменти треба було розбирати. Щоб дізнатися, що буде з прибудовою далі, ми намагалися зв'язатися з начальником управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Григорієм Патокою. Протягом 2 днів на телефонні дзвінки посадовець не відповідає. Володимир Степанов, Юрій Руденко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Завершено. Гарного вечора. До зустрічі.